У Дніпровському історичному музеї ожили експонати. Одяг 11-14 століття, зброю та навіть музичні інструменти – усе це відтворили співробітники музею у новій екскурсії «Володарі степу, половці». Разом із підготовкою екскурсії за 2 місяці музейники стали трохи акторами. Зараз не так просто залучити особливо молодь до музею, тому саме такими намагаємося зацікавити, залучити молодь, сім'ї молоді, приходити до музею, дізнаватися щось нове у такій незвичній для себе формі, взагалі змінити своє ставлення до музею, як до чогось такого застарілого, нецікавого. На грані театру, кіно і живої історії, власне, так от, на стику дисциплін дає можливість це все перенестися туди, і почути на власній очах, шкірі, і так аж продирало до мозок і кісток. У екскурсії загалом задіяно 16 музейників, серед акторів і завідувачка відділом археології та ідейна натхненниця екскурсії Оксана Рудковська. Дівчина говорить, зіграти половчанку хотіла ще з дитинства, коли антрополог сказав, що вона дуже на неї схожа. В образі Оксани було реконструйовано вбрання жінки-воїна та навіть зачіска із її аксесуарами. Коли жінка йшла, всі бубінчики дзвеніли. Вот этот звон бубенчиков для отгона злых духов. На детках, на женщинах, то есть и у каждой была своя мелодия, естественно. Вжитися у ролі половців музейникам допомогли кам'яні баби, які дніпровці звикли бачити біля історичного музею. Виявляється, що у нашому музеї знаходиться найбільша в Україні колекція половецької кам'яної пластики – більше 100 статуй. Це навіть не декорація, це настоящі речі, які бачили, власне, ті образи, які ми зараз воплощаємо, реконструюємо, вони бачили настоящих половців. І, звісно ж, во-первых, я думаю, що зрителям гораздо цікавіше в такому антуражі на нас дивитися. Я вам скажу, що коли там стоїш в образі половця і наблюдаєш за цим всім, то вот ці баби, вони дійсно допомагають і навіть електричество якесь пробирати починають. Павло також є одним із акторів постановки. Свій образ половця чоловік комбінував із сорочки дарунку акторів Київського кінного театру, шароварів, шкіри вовка та половецької шапки, яку робив власноруч. Когда мы делаем костюмы вот эти все, мы, получается, еще немножко занимаемся исследованием. То есть мы не просто делаем какой-то маскарадный театральный костюм, мы делаем изделие, которое полностью соответствует требованиям эпохи, которую мы стараемся восстановить. Вот. Мы стараемся функционал сохранить. И вот один из примеров – это вот такая вот шапка. Это типичная шапка степей. Мы можем подобные модели у монголов видеть. Это обычный капюшон, оторочен мехом. Одевается вот таким образом на голову. И есть завязочки. И вот эти завязочки делают фантастическую вещь. Они подгоняют его полностью по голове, закрыты уши, закрыт затылок, закрыта спина. Під час екскурсії також можна побачити і музичний інструмент половців, який віднайшли під час розкопок на півдні України. На ньому, звісно, мелодії не заграєш, проте побачити, як виглядає цей інструмент, можна. Кабыс или кабус – это пока еще единственный артефакт, который нашли на территории евразийских степей и уж тем более в Украине, в Херсонской области в 1983 году в раскопках пускного погребения половца. Ну, мужчины, он был музыкантом, вот тем сказителем легенд своего народа. Конечно, сам инструмент был найден во фрагментах, он сделан был из ясеня, возможно, трехструнный. Здесь пока еще, ну, ученые, естественно, предполагают гипотезы 2 или 3 струны, диаметр струны 0,6 мм и 0,8 мм и смычок. Музейники планують і надалі показувати цю екскурсію мешканцям Дніпра та возити її іншими містами України. Історія у буквальному сенсі оживає у нас на очах. А ви ще не бачили?